Розділ 10. Делю сер нардудрар. З норвезької «Вони загоряються, коли ви йдете». Олег чимчикував на роботу, як завжди, слухаючи музику в навушниках. Він безмежно радів, отримавши учора повідомлення від Поліни про те, що Артур зробив їй пропозицію, але й хвилювався, аби надалі все було гаразд, бо все гаразд ніколи не буває. Кажуть же, що навіть з гарними намірами можна наврочити, тому краще, мабуть, за те взагалі не думати. Але про що ж тоді думати? Про Ніну, яка, хоч і попрощавшись, чкурнула до Ганга, наче він їй найкращий від Дніпра. Звісно, ні Олег, ні решта не мали права сердитись на неї, та найпалкіший прихильник Честера почав підмічати, що як на роботі, так і в гостях у Тихольда, так і деінде, однаково неначе поперегорали лампочки, мов випарувалось те душевне тепло, котре завжди супроводжувало друзів скрізь, де бувала ця дівчина у пошуку гармонії. Вона просила про всі найновіші події відразу їй писати. Сама ж в свою чергу також обіцяла звітувати, як у неї йдуть справи. «Може, телепортнеш її назад?» – сумно питав Валентин, звертаючись до Артура. Про Амурчика, щастя та Кіру теж краще було не думати з міркувань, аби не наврочити. Насправді, найголовніше, про що, простуючи до клініки, зараз не хотів думати Олег, так це цуценя, у котрого він діагностував міофіброз, що розвивався як наслідок патологічної гіпертрофії серця. Він пригадував випадок з Поліниним Бурчиком, але там все було набагато простіше. Тут же пес, якому навіть невідомо, яку саме операцію треба зробити, і чи взагалі вона вже допоможе. Господарі тягнули до останнього, аж доки їх домашній улюбленець не зробився зовсім кволим. Сторонні звуки, що відверто не вписувалися до пісні, яку Олег зараз слухав, відволікли його. Хлопець неохоче витяг з одного вуха навушник і озирнувся. «Я твоя детка, люби меня метко, я просто конфетка, нигде не найти тебя лучше, чем я!» Гарликала якась нетвереза жінка, витанцьовуючи довкола себе із пляшкою в руках. Аж ось, розмахуючи нею, вона поцілила собі ж по голові і впала, втративши свідомість. Можливо, Олег і не впізнав би, хто це, якби не вздрів малого хлопчака, що заплакав, миттю побігши до проїжджої частини. «Антончику!» – вигукнув хлопець, хутчіш висмикнувши навушники. Ледь наздогнавши малюка біля тротуару, він хвацько підхопив бешкетника на руки. Хоча хто більший зірве голова, він чи його мати, це ще можна було посперечатися. Парубок перевів дух. Понишпорив у кишенях Зої у пошуках телефону і швидко набрав її чоловіка, пояснивши ситуацію. Той невдовзі прибув на місце. Символічно, але саме тоді, коли Олег побачив колишню Тихольдову дружину, в навушниках грала пісня «Breaking the Habit», що написана якраз про боротьбу з цією лиховісною звичкою. Кохання археолога швидко вилікувало алкоголізм його матері. Видно, любов між Зоєю та її новим чоловіком виявилася не настільки цілющою. Відомо, якщо жінка зловживає спиртним, то гірший реп'ях, ніж коли те саме практикуватиме чоловік. Жінка ж, яка має маленьку дитину, страшно навіть уявити, що було б, якби він не проходив мимо, або якби хтось інший вчасно не встиг угледіти те. Добре бути чоловіком. Засумував, напився. На жінці ж стільки клопоту, що ніколи так самовтішатися. Якби тільки деякі самі собі не робили того клопоту.
Дивлячись на Зою, складалося враження, що той, хто хоче відволіктися від обов'язків та відпочити, будь-що знайде на те можливість. Ніна просила її розповідати про все нове, що трапилося після її від'їзду. Це перше, про що я їй не розповім. З прикрістю подумав найпалкіший прихильник Честера, так у сумних роздумах і діставшись до роботи. Поліна давно була на місці. Навіть Артур товкся у коридорі і вже щось скажено строчив у своєму зошиті. Валентина сьогодні в клініці ніхто не бачив. Може, до ЗНО готується, а може і з Кірою обіймається. Це б мені дівчину, яка о 3-й годині ночі погодиться зі мною, хоч на край світу піти. Та оскільки планета Земля має форму кулі, на біса те кохання. Проскочила в Олеговій голові легка заздрість впереміж із роздратуванням. Він і сам знав, що так кажуть тільки ті хлопці, котрі навпаки мріють про щастя у парі, однак саме тому, що надто глибоко сприймають удари від попередніх стосунків, потім чимдуж від усього цього тікають. Згадати хоча б Вероніку, перший поцілунок, ніжна, чуттєва, романтична, присвячувала йому вірші та полюбляла писати посеред ночі, втираючи соплі, як палко його кохає. Він їй теж любив і вірив, аж доки одного разу краєм ока не вздрів, як вона в парку на лавці цілується з іншим. Хлопчина лише мовчки те спостерігав за рогу, а потім швидко пішов геть. Парочка його не помітила. Лише ввечері, коли в телефоні тенькнуло повідомлення від Ніки з черговим феєрверком поезії, Олег коротко відписав: «Чарівно, як завжди. Не забудь і йому відправити». Після того вони більше не спілкувалися. Саме на її честь юнак назвав свою хом'ячиху. Після Вероніки найпалкіший прихильник Честера мав трохи триваліші і вже тісніші стосунки з Діною. Повна протилежність попередній. Стримана, раціональна особа з безмежною любов'ю до важкого року. Власне, як виявилося, лише ця спільна риса дівчині і подобалася в парубкові, а невдовзі вона холодно заявила, що зібрала потрібну суму і їде до Таїланду, щоб змінити стать, а потім переїхати жити до Фінляндії, де планує зібрати власний гурт. Як для розірвання стосунків, метод міг видатися аж надто радикальним. Проте Діна терпляче пояснила, що їй набридло прикидатися дівчиною хоча б тому, що у особи жіночої статі набагато менше шансів чогось досягти. А одного дня, маючи на плечах 4 дітей, почути від нього про коханку – то найжахливіший з її снів. Чоловікові, якщо він має багато грошей, простіше простого завоювати майже будь-яку кралю. А увагу тих, кого не цікавлять купюри, неодмінно приверне вміння грати на гітарі або те, що їй пришиють. Діна додала: жінка ж безпорадна у способах отримати і втримати так, як їй того хочеться, чоловіка своєї мрії. Вправність у кулінарії – поїсть, піде до іншої задля решти насолод. Володіння камасутрою – теж добре, але виявиться, що все одно є якесь стерво, котре вміє викладати гарячі пиріжки в цікавіших позах. Олег вважав, це якось несправедливо, що жінка від народження настільки розчарувалася в значенні свого жіночого єства, що перестала вірити в його силу. Але змінити нічого не міг. Зрештою, ми ніколи не збагнемо світогляд та мотиви іншої людини, якщо відразу кидатимемося до неї з макетом своїх думок і спробами запхнути їх до голови тієї людини. Таким чином отримаємо подвійне непорозуміння. Не зрозуміємо ми й не зрозуміють нас. Ми просто не порозуміємося аж ніяк. На тепер Діна мала чоловіче ім'я. Насправді проживала у Фінляндії та фігурувала фронтменом доволі успішного дет-метал гурту. Вони періодично переписувалися. Як тільки Олегів колишній випускав новий альбом чи пісню, але то траплялося нечасто. І кожного разу хлопець дивно почувався, усвідомлюючи,
що його перший сексуальний досвід відбувся з дівчиною, яку тепер всі знали як Юхані. Нашою ж мовою це був Іван. Хлопця пересмикнуло, коли він згадав про Поліниного колишнього, через якого вона вже трохи більше, ніж півроку не говорила. З німими запитаннями одне до одного він її і зустрів. Тетяни Михайлівни не було на роботі. І вже не тому, що не здужала її мати. Перевірка таки дісталася до їхньої клініки, і жінку повезли до відділку пояснювати, чому на неї неофіційно працюють школярі. У Поліній голові зненацька промайнула божевільна думка, що саме після того, як до неї в гості завітав Валентин, взявши на руки Бурчика, що невдовзі мав перенести операцію, кіт неначе зцілився. Та й не бувало у Валика чотирилапих пацієнтів, котрі віддали б душу Богові завчасно. Може, дарма вона відмовилася від товаришової допомоги, коли той запропонував взяти цуценя собі. А якщо спрацює? Адже така дурня вважати себе розумнішим за когось. Хіба не легше зізнатися: так, мені не вдається. Спробуй ти, будь ласка. Особливо, якщо це питання життя чи смерті. Так вона і зробила. Зволікати вони вже не мали часу. Зірвати йому побачення, звісно, не хотілося, але це ж Кіра, вона зрозуміє. Той день дуже багато означав у Полінному житті. Насамперед тому, що вчасно прийняте вдале рішення врятувало життя безнадійно хворої тварини. І справа навіть не у зціленні силою серця, котре вміє любити. Просто Амурчик щастя, незважаючи на постійні любовні походеньки, чимало свого часу витрачав на вивчення навіть найрідкісніших хвороб. Такі, як він не з пляшкою у парку прогулюють заняття, а, як любила казати флейтистка, мастурбують на наукові статті. Перевірка врахувала цей випадок, пообіцявши переглянути систему заборони неофіційного працевлаштування і запровадити методику практично-навчальної дисципліни серед юних новачків. На радощах до дівчини повернувся голос. А ще вона вперше і досить сильно посварилася з Артуром. Це сталося доволі несподівано. Хлопець просто почав голосно психувати та ображатися, чого це всі півроку, як вони зустрічаються, а особливо коли він зробив їй пропозицію, дівчина лишалася німою. Аж раптом почало одужувати цуценя, і вона заговорила. Значить, тварини її щастя, а він ні. Простачка вирішила не ускладнювати такі речі, так само на емоціях попросивши стулити пельку і піти геть. Людина, яка виносить мізки, засуджуючи справу всього твого життя, точно не може бути частинкою долі. Подумки сердилася. Марнувати на таких часу не варто. Перед таким не те, що виправдовуватись, а й щось пояснювати сенсу немає. Тож вона просто передумала виходити за нього, адже розчинятися в людині вважала цілковитим безглуздям, чудово пам'ятаючи, як то було з Іваном. В кінці робочого дня до неї підійшов Олег і, певно, вже й не знаючи вітати чи співчувати, невпевнено промимрив. «Я, мабуть, невчасно, але маю тобі все одно дещо сказати». Поліна сама не знала, як зараз почувається. Радість, несподіванка, розчарування так неоднозначно оволоділи нею, що цей настрій важко було якось іменувати. «Кажи!» – байдуже махнула рукою флейтистка. Олег переминався з ноги на ногу. «Я б не хотів, щоб це виглядало якось дивно, чи щоб... Артур може подумати щось не те. Полю, та хто завгодно може почути, де б я не намагався тобі розказати», – спробував пояснити найпалкіший прихильник Честера. Поліна повела бровою. «Гаразд. Отже, на довершення сьогоднішніх небувальщин найвдумливіший серед нас втратив здатність зрозуміло висловлюватися». «Та ні», – заперечив хлопець. Просто давно вже збирався. Я маю таємницю, котру можу поки що довірити лише тобі.
Але для цього нам треба усамітнитись. Простачка голосно засміялася. І її саму неабияк потішила ця неймовірна воля – реготати і чути свій власний голос. Неоціненний Божий дар. «Так мене ще ніхто не клеїв», – сказала вона розважливо. «Але не забувай, я все-таки заручена, хоч ми і полаялися». Олег ляснув себе по лобі. «Хто до тебе клеїться, їй-богу? Ти ж мене знаєш. Хіба я коли до тебе ліз? Згадай хоча б, як ти сама приїхала до мене в Луцьк, коли ми з матір'ю ще там жили. Тоді ми вперше з тобою і побачилися. І тут, у Хмельницькому, вже ночувала у мене кілька разів. Це зважаючи на те, що я знаю. Більшість твоїх думок – цілковита розпуста. Хіба мене назвеш нормальним хлопцем? Ну, коли я цим користувався?» «Ніколи», – погодилася Поля. «То ти запрошуєш мене на ночівлю?» Той кивнув. «Ти ж чудово знаєш, що я у вісні пукаю», – вигукнула дівчина, аж на неї здивовано озирнулася Богдана з реєстратури. Олег спокійно похитав головою. «Нічого страшного, під ковдрою запаху не чути, а звуки я люблю». «Добре, що я помилився. То не міофіброз. Операція не потрібна. Ще тиждень-два крапельниць і все гаразд», – радісно підсумував Олег. Поліна розважливо похитала головою, знову відкусивши морозиво. «Це точно. А ти кричав Валику «псевдохаус», такі, як ти, повилітають», – засміялася флейтистка, штурхонувши товариша в плече. Ніхто не помітив, як зовсім звечоріло, а зорі вже де-не-де розбіглися небом. Простачка згадала, як це космічне явище природи описував у одній зі своїх книжок Артур. «Вони загоряються, коли ви йдете. Ви бачите їх, спинившись та пороззявлявши роти. Вони віковіч мудріші за людей, потужні сили, з котрих черпають заряди найнемічніші з нас. Без тих світил ми б тільки підкидали дрівця у багаття і мили замурзаних дітей, а наші чоловіки б не вирушали на пошуки ліпшого способу для кращого майбутнього, бо не бачили б жодної зі стежок. Про день і сонце ми чули лише легенди. Хімери із піщаних вулканів розідрали б наші очі, якби ті дивовижні всевидячі сяйва не сліпили їх». Це були слова старої жінки з роману, який Артур чомусь вважав найневдалішим зі своїх творів. Поліні ж він припав до душі. Вона навіть не могла повірити, що тепер все буде як з Іваном, у минулому, адже раптом відчула, що скажено скучила за Артуром. Як то кажуть, згадаєш лайно, аж ось і воно. Олег гадав, що на той день нетверезої Зої буде вдосталь, а вечірній червневий вітерець розвіє складність цього дня, проте не скандинавами не перестріли. Український Юханій потрапив до поля зору друзів. Точніше, вони з усіх сил хотіли вдати, що не помітили його, пришвидшивши кроки. «Гей, ви! Постривайте! Ми ж не чужі! Хе-хе-хе!» Загорлопанив на всю вулицю Іван, петляючи на всібіч. А тоді, на 3 секунди пригальмувавши і сфокусувавшись, налаштувався і, мов на таран, попер до них. Поліна зупинилася, зрозумівши, що контакту не уникнеш. Міцно заплющила очі, тяжко зітхнула. Олег підбадьорливо взяв її за руку. Іван спинив веселу ходу так, наче їхав на роликах чи на велосипеді та ніяк не міг припаркувати свого зеленого коня. Змій же того самого кольору явно добряче увіп'явся у його єство. Посоловілі чи ж навіть пересоловілі очі казали самі за себе. Зовні він майже не змінився за цей час, лише виглядав якось пихато і жалюгідно. Розхристана брудна сорочка, порвані радше внаслідок пригод, ніж за модою джинси, позбивані пальці. Під правим оком у красення майорів фантастичний синець. Іван і колись полюбляв випити, та на охайність це тоді хоч не впливало.
О, то ти вже заручена? Ревниво поцікавився Полін колишній, помітивши на її пальці подаровану Артуром обручку. Хто він? Ти будеш знову моєю, зрозуміла? Ось цей? Твій давній друг з Луцька, як ти казала? Давай битися, недоумку, я її відвоюю у тебе. Олег розумів, що той не сповна розуму, тому вирішив йому навіть не відповідати. Поліна вдячно кивнула. Пізно ти взявся відкривати чорні ящики розбитого тобою серця, спокійно відказала вона. Я не заручена. Це так, аби всі думали, типу, не самотня. Так багато хто робить. Однаково твоєю я більше ніколи не буду. Оближ ці дурні балачки і йди, куди йшов. А я продовжуватиму купатися у вазонах і слухати нікому не потрібну застарілу музику. Іван похитнувся, зажурено посміхнувшись. Ти горда, зробив він свій висновок. А горді лишаються самотніми. Любов має пробачати все. Дурість пробачає все. А любов поважає, коли твій партнер обіймає собаку, бо скаженіє від чотирилапих, а ти їх терпіти не можеш, але посміхаєшся і фотографуєш. Ти хочеш, щоб я подарував тобі собаку? Чи фотоапарат? І ми будемо знову разом? Не втямив Іван. Я хочу, щоб ти подарував мені спокій. Жоден подарунок ніколи не замінить простого людського вибачення та щирості. Почуття не купиш, коли їх немає або вже немає, і не продаси, намагаючись від них позбавитись. Торгівля та кохання – речі несумісні. Зачувши ці слова, її колишній люто почав бити себе в груди. Так, я продав своє серце. Продав, чуєш? Що це, найстрашніший гріх? Знову загорлав він і, підсковзнувшись на собачому лайні, впав додолу. Всім потрібні гроші, і я не виняток. А якщо вони тобі не потрібні, то ти дурепа, ясно? Самогубство – то найбільший гріх. А я егоїст, ехе, тож мені це не загрожує. Я вкраду, вб'ю, відберу, куплю, продам, з'їм хоч твого ж кота чи власну матір, але я виживу. А такі, як ти, в гонитві за примарним миром здохнуть, не встигнувши і кліпнути. Де ваша веселка? Її нема. Дурна ілюзія після дощу і все по тому. Ви всі пропадете, живучи солодкими мріями про щасливе безтурботне життя без жодного обману. А такого не буває. Всі брешуть, всі зраджують. Це не найстрашніше. Ненависть до себе – це найстрашніше, а у мене її нема. Найстрашніше – це втратити душу, подібно тобі. В такому випадку твоє тіло – то все, що лишилося. А це лише камуфляж, екіпіровка без солдата. Не вдержавшись, мертвим голосом сказав Олег, згадавши батька, котрий настільки ненавидів себе, що свідомо пішов на смерть, поклав життя за щасливе майбутнє своєї батьківщини і можливість жити кращим життям тисячам таких, як цей покидьок, але, пригадавши про татове прохання не журитися за ним, миттю замовк. Покидьок завжди житиме звичним огидним життям, щоб ти за нього не поклав. Іван на те лише паскудно розсміявся і, обтерши псяче нехарство об траву, плюнув і пошкандибав у протилежному напрямку. «Я так скучив за твоїм голосом. Не можу натішитися, що знову тебе чую», – уривчасто проговорив Олег. Поліна крізь темряву підозріло покосила погляд на товариша. «Щось мені не подобається, як ти почав. Так зазвичай зізнаються у коханні. Якщо це так, то краще мовчи, бо я не матиму чим тобі відповісти». «Ха-ха, та ні, я зовсім про інше. Я хочу запропонувати тобі дещо». Хлопець не міг зважитись, знову помітно розхвилювавшись. «Попросити, ми могли б, словом, зіграєш мені на флейті?»
Ага, то он ти який? Ображено вигукнула Поліна. Не думала. Все-таки скористався моєю сваркою з Артуром, щоб затягти до ліжка. Найпалкіший прихильник Честера розгубився, засміявшись. Про що ти взагалі собі думаєш? Уточню. Ми спатимемо не на одному ліжку. Тут їх два, як сама бачиш. І як маєш можливість спостерігати, я тебе не чіпаю. У тебе в голові один порнхаб. Люба Поліно Чечік. Я в прямому сенсі прошу зіграти. Для таких, як ти, забув уточнити. На своїй металевій флейті, котра лежить у твоєму рюкзаку на підлозі. Так, я затяг тебе до ліжка, але присягаюсь виключно з тієї причини, що лише тут зможу поділитися з тобою тим, про що навіть Валику не в силах сказати серйозно. Простачка припинила сердито сопіти носом і насмішкувато штовхнула юнака в плече. Такий скромний по відношенню до дівчат, що, певно, доки якась сама не запросить тебе на побачення, так і лишатимешся одинаком. Ти тільки-но або порушив один із законів фізіології, або я геть страшна. Дівчата зазвичай мріють про такого друга хлопця, який би міг бути для них подружкою. Тільки він має виявитися або голубим, або хтось із двох таємно шалітиме. Зачекай, а звідки ти такі назви та імена знаєш? Невже, подібно до нашого Амурчика щастя, з поваги до мене, теж моїми Буддами цікавишся? То все неправда, не погодився Олег. Дружба між чоловіком та жінкою існує. Між нами ж є. Але це залежить від того, як ми вміємо цінувати та поважати близьких. І нічого я не цікавлюсь. В інтернеті вискакує, а я відразу закриваю. Відразу після перегляду? Гигикнула Поліна. Та йди ти. Коли Валика немає поруч, ти такий беззахисний, мовила простачка. Вона взяла рюкзак, дістала флейту і, сівшись з краєчку, почала грати. Ніжна тремтлива мелодія розлилася кімнатою, неспішно наповнивши собою все довкола. Олегові мимоволі почало ввижатися, що зорі зриваються з небес і кожна у щось перетворюється. Одні набували рис інвалідних крісел, з котрих підводилися малі, дорослі та старі, і весело мчали куди ноги несуть, сміючись. Інші, пірнаючи додолу, раптом стиналися удвох до пари. Аж враз припинявся рух донизу, і вони цілісним яскравим сяйвом злітали догори. Другі ставали літаками, і люди, котрі роками чекали зустрічі з давніми родичами чи знайомими, плакали від щастя в обіймах одне одного. Найпалкіший прихильник Честера часом боявся навіть описувати, що з його душею робить музика. Щось надзвичайно сповнене сенсу та цілковито ненормальне. Скінчивши, дівчина з нетерпінням, яке до цього вдавалося приховувати, поспитала: «То що ж такого таємничого ти хотів мені розповісти, що навіть сину святого Валентина не наважився?» Підозрюю, це буде не філософська бесіда. Без Ніни вони вже не ті. Вона не могла не помітити. Олег дивився на неї так, що, здавалося, у нього зараз вискочить серце. «Сподіваюсь, Артур не подумає якихось поганих речей, довідавшись, що ти сьогодні ночувала у мене. Мати ж дома. Доведе. Тут такі стіни. Все було б чути. А ти ж гіперемоційна. Тобі дощ покажи, пищатимеш, як різана». «Ще дивлячись, який дощ», – уточнила Поля. «Дарма ти сказала Івану, що не заручена. Я б волів, щоб ви з Артуром помирились», – збентежено провадив найпалкіший прихильник Честера. «З ким не буває? Хіба б ти на його місці не образилася? Ну, хоч трохи. Він гарний хлопець і дуже любить тебе, це видно. Бідолаха постійно нехтує сном, тому йому врешті і зірвало кришечку в найнеочікуваніший момент. Пам'ятаєш, що сказав цей рудий писака? Можна про одне і те саме чути від різних людей. Однак саме він по-справжньому надихнув мене.
Бува, часом хтось так скаже, що ти вже не здатен продовжувати стояти на місці і боятись. Напевно, то все його чарівні дракони наробили. Тож... Останні слова парубок вимовив зовсім пошепки. А давай і справді створимо гурт. У полі флейта випала з рук.